А коли ріже, не дуже. Ну, так кажу. Тому є волонтерки у нас на простілки. О, є пані, привітайте, пані, одна, друга. Молодці. Так, я бачу. Валера, підійди сюди. Так, так. Настройщик нашого піаніно, каже, трошки його треба накрити ззаді, щоб воно грілося, бо воно живе. Воно так само у нас на революції, як і всі, на Майдані. Я не маю нічого проти, не маю нічого проти. А, Валерочка, йди покланяйся людям за танці. І, звичайно, а Валера каже, що я ж не тільки танцював, я ще й колядував. І за колядки також. Валерій Гладунець. Дуже дякуємо. Ви молодці. Ми молодці, все, що ми тут виборюємо нашу свободу і незалежність. Слава Україні! Справжнього не написано! Дивовижна наступна група до мене на сцені вибудовалася. Поїхали, поїхали. Добрий вечір до тих глядачів, які щойно долучилися, та якщо він добрий справді. З нами Павло Калюк, член політоб'єднання «Сила людей». Справа в тому, що поки ми спілкувалися з Андрієм Дудою, ми отримали інформацію про те, що президент таки підписав вже 5 положень законопроєктів, та? Це з цього законопроєкту підписав положення, правильно я називаю? Законів, так. Процесуальних законів, так. А він вже підписав 5, і вже про це повідомила Дзеркало тижня. Тобто, ну, щоб ви просто розуміли, що вже не жарти. Це вже не жарти, тому що це не просто якийсь фейковий закон, це не просто, ну, законопроекти для торгів. Ну, та влада вирішила піти до кінця так само, як і мітингувальники. Та влада вирішила будувати тут поліцейську державу. І саме зараз ми маємо усвідомити, що це вже набагато серйозніше, ніж було вчора, позавчора. Тому що це конкретні дії, і після цих дій можуть бути застосовані до тих учасників акції, які зараз є тут, на Майдані. Я хочу поговорити з нашим гостем, як він сприймає взагалі появу цього законопроекту, і що він думає, що буде далі. Всіх вітаю в ефірі. От, цей вечір важко назвати добрим реально. Я детально щойно тільки мав змогу ознайомитись з роздрукованим варіантом. Перше враження щодо закону про суддів складається таке, що влада дає гарантії своїм слугам. Ні, однозначно, перший пункт – це гарантії для своїх. Так, тобто там от написано про суддів, там не тільки суддям, а їх внукам, правнучкам і всім ним максимально широкому оточенню. Ну це просто, як на мене, це свідчить, що ну, будь-яке порушення, яке вони вважатимуть за порушення, воно буде чітко суддями прийняте до розгляду. Більше того, ця людина отримає покарання. Чому? Тому що суди захищені. І не тільки вони, а й їхні члени сімей і навіть коханки, як там, по суті, вказано. Особи, які проживають і не перебувають в шлюбі. Так. То явно, що влада готує такий би, так мовити, знак для всіх своїх поплічників, що всі будуть захищені, всі можуть не переживати за своє, так би мовити, принаймні короткострокове майбутнє. Що ми можемо в даному випадку зробити? Запропонувати контрваріант, можливо, якийсь альтернативний законопроект, але треба впевнити, що дійсно це підписано. Чи не є це фейком? Ні, це не є фейком. Як правило, Дзеркало тижня не публікує фейки. І знову ж таки, перепрошую, але цей законопроект – це не просто якийсь фейковий, який з'явився в інтернеті. Цей законопроект проголосований депутатами. Я перепрошую, ну, про що ми говоримо? Це серйозний законопроект. Тому в мене питання. Я знаю, що ви представляєте силу людей. Як
ви збираєтесь далі діяти після цього законопроекту? Тобто, що у вас, які, чи є у вас плани, чи є якась програма для своєї організації? Тобто, ну, що, чи збиралися ви вже сьогодні, обговорювали цей законопроект? Ні, на жаль, зараз багато хто в роз'їздах по регіонах України, тож Сашко Солотай зараз перебуває на сході з презентацією та координацією іншими майданчиками, оскільки на вихідних було прийнято рішення про горизонтальну структуру, а не ієрархічну на Раді Євромайданів. Щодо цього, по-перше, треба зібрати компетентних людей. Наприклад, я за освітою айтішник, я не можу бути там мегакомпетентним в важкому законопроєкті. Тобто давати якусь свою суб'єктивну оцінку я можу, але, на мою думку, варто якомога швидко зібрати компетентну робочу групу. Людей, які можуть проробити механізми щодо оскарження, можливо, через Конституційний суд. Тобто треба збирати кваліфікованих юристів якомога швидше та шукати, які можуть бути виходи, ну, спочатку в правовому полі. Хоча правове поле, чи існує воно в нас, це таке питання. Так як приймався цей законопроект, ми можемо говорити, що немає сенсу діяти, немає сенсу сідати грати в шахи, знаєте, з тим наперсночником, так? Чапаєва, ми в шахі, ми в Чапаєва. Так, вони в Чапаєва люблять, ну, тобто тут логіка трошки інша. У мене питання, ну, на Майдані насправді представлені дуже багато різних професійних спільнот, і я знаю, що є IT-намет. Я вважаю, що айтішники так само можуть діяти в цій ситуації, тому що, по суті, це б'є вже, ну, не просто там по якимось категоріям населення, це, по суті, зачіпає всіх. Цим законопроектом зачепили всіх. От як айтішники, на вашу думку, могли би, ну, скажімо так, протистояти подібним законопроектам? Я маю на увазі, в принципі, тобто дати відповідь владі, що ми не хочемо, щоб приймалися такі законопроекти. Що б могли зробити айтішники? Я знаю, що вони багато можуть зробити. Ні, ну, по-перше, можна розробити такий майданчик, платформу для максимального оповіщення людей, бо дуже дивно, що сьогодні дуже мало людей на Майдані відносно. Вчора було набагато більше на нічну варту, коли був досить. Ну, тому що вчора був збір, і всі думали, що буде все-таки штурм Майдану, тому була звичайна мобілізація. Штурм Майдану – це, скажімо так, події одного дня. Це проблема одного дня. Це проблема всього життя і, можливо, там майбутніх поколінь. Так, а що айтішники конкретно можуть зробити? Чи можуть допомогти? Координувати, створити майданчик для поширення проблематики цієї. Люди або не в курсі, вони не розуміють, що це, ну, які закони, чим вони загрожують. І у мене ще інше питання. Зараз створено дуже багато різних майданчиків, особливо там в Фейсбуці, там сайтів і так далі. Ви маєте на увазі, що це може бути якийсь один майданчик, який буде координувати зусилля, чи здавати інформацію, чи що це за майданчик? Скоріше, я вважаю, що потрібна роз'яснена робота. В чому небезпека? Як, ну, багато людей, насправді, навіть переважна більшість, вони вважають, що їх, ну, вони пересидять якимось чином. Тобто вони вважають, що якщо вони зараз нормально якось більш-менш, то і в майбутньому у них буде все. А як ви гадаєте? Короткострокове мислення. Я розумію, пересидять після такого законопроекту? Ні. Ну, треба розуміти, що ми всі, незалежно від соціального там статусу, від нашого статусу у суспільстві, хтось там у владі, хто не у владі, ми всі в одному акваріумі, по суті. Умовно кажучи, сьогодні, наприклад, прийняли цей закон про захист суддів. Судді почнуть штопати неконтрольовані рішення, штампувати, так? Це призведе до занепаду економіки. Занепад економіки приведе до підвищення, наприклад, кримінальної обстановки, та до підвищення корупції. Наприклад, ви підете лікуватись до лікаря, він буде зрощений на хабарництві, він не буде мати кваліфікації, він загубить вам ваше життя. Ну, умовно кажучи, так. Тобто відобразити, візуалізувати всі зв'язки між всім цим. Люди не розуміють, як це. Ви говорите про інфографіку, наскільки я розумію. І це також. Це може бути інфографіка, по-перше, по-друге, це може бути якийсь класний там мультик, умовно кажучи, або, скажімо, можливо, флеш-анімація, ну, як не гра, але що до чого призводить. Люди системні, ви хочете логічно вибудувати логічні зв'язки для цього. Так, візуалізувати. Велика проблема наша в тому, що багато з нас, хто включені в процес, вони страждають інформаційним ожирінням. Дуже багато інформації, дуже багато Фейсбуку. Ні, реально там багато крутої інформації, але дуже багато, наприклад, там флуду, скажімо так, так? І дуже багато людей репостять або створюють контент, не перевіряючи його
Добре. Його... Як цьому можна зарадити? Тобто я хочу від вас зрозуміти одну річ. Як айтішники можуть в даній ситуації що? Що? Я не можу. Як айтішники в даній ситуації можуть вплинути на зміну в суспільстві? Тобто мені хочеться знати, яким чином. От, власне, IT-спільнота, айтішники. От кожен на своєму місці може щось зробити. От мені цікаво, які би ви, можливо, там рекомендації дали, або що б ви для себе, власне, вирішили, що можуть робити айтішники в подібних ситуаціях. Тобто, ну, яким чином протистояти узурпації влади? Тому що зараз відбувається те, що відбувається. Це узурпація влади, яка обмежує всі права, і ваші, і мої. От яким чином можна боротися за свої права? Отак. Ні, ну я вам кажу, як приклад скажу. От журналісти, ми безпосередньо, ми ведемо пряму трансляцію, ми показуємо, що відбувається, ми запрошуємо гостей. Тобто це та ту роботу, яку можемо робити ми. От в нас тут є шановний нами охоронець, він нам допомагає, тому що без нього ми б тут замерзли, у нас би тут купа народу було зайвого. Тобто він реально робить роботу, яка нам теж потрібна. Я так само би прийшла до нас в гості, ви з IT-сфери, я хочу дізнатися, як айтішник може допомогти, ну, скажімо, зупинити той безлад в правовій сфері. Тобто, яким чином, що він може запропонувати? Головне поставити проблематику. Тобто кажучи, є якийсь спектр проблем. ТЗ, я розумію, айтішник не має тих замовлення. Тобто ви повинні дати процес, який потрібно автоматизувати, який потрібно створити продукт. Грубо кажучи, той самий бойкот партії регіонів, та є величезна база даних, щодо товарів, які належать партії регіонів, так? Але ніхто не буде носитись великим списком, ніхто не вивчить його на пам'ять. Але можна створити аплікейшн, який буде зчитувати штрих-код товару та видавати його приналежність до партії регіонів або ні. Тобто, по-перше, треба сформувати проблему. Я зрозуміла, треба... І тоді кликати айтішників. Ну, якщо ви саме... Вони автоматизують процес або створюють інформаційний продукт, який вирішує проблему або обслуговує, ну, якийсь, свій якийсь сервіс, якийсь щось спрощує, імпрувмент. Тобто, я розумію, що айтішники мають єднатися з, ну, по суті, з якимись креативниками, які будуть казати, що їм потрібно, а вони можуть їм допомагати, власне, технічно, я правильно розумію? І це теж. Тобто, якщо вони сформували проблему самі до цих пір, то вони можуть підключатися до тих, хто має якийсь, наприклад, або хаос в процесах, або діяльність процесу, вона завелика за рахунок великого, наприклад, потреб великого людського ресурсу, щоб його автоматизувати. Дуже класно, тому що ми почули зараз рекомендацію, по суті, яким чином співпрацювати ще з IT-спільнотою, яким чином вони можуть допомагати тим креативним людям, які мають ТЗ і можуть звертатися до IT-спільноти. Тому я вважаю, що кожен насправді має зробити щось, те, що він може зробити на своєму місці. Тому що права наші зараз зачеплені всіх. Всі страждають після таких законопроєктів, всі страждають після таких дій влади. Тому ми маємо вчитися якимось чином більш кооперуватися, збиватися в спільноти і йти і, ну, по суті, відстоювати свої права. Ну, якщо нас б'ють, то ми маємо вміти тримати удар, я думаю, що задавати свого удару. І тому я думаю, що треба кооперуватися. Вже маю контакт з айтішником, будемо думати, що робити далі. Тому я дуже дякую, що ви були у нас в ефірі. Дякую вам за запрошення. Так, будемо спілкуватися далі. Це був Павло з Сили людей. Я знаю, що вони працюють, їздять по регіонах і займаються своєю роботою. Ми займаємося своєю роботою. Тобто кожен може робити щось своє. Тому єдине, що я вас закликаю, можливо, що, ви знаєте, держава насправді одна. І треба трошки попрацювати на розвиток цієї держави. Ну, сидячи на дивані, нічого не зміниться. Тому дивіться нас, робіть висновки і дійте. Просто дійте. Так, да, вставай з дивану, приходь на Майдан. От десь приблизно так. Бери диван, тобі, да, приходь на Майдан. Ну, добренько, дякую вам за участь в нашому ефірі. Тоді, ну, на все добре, і я гадаю, що ми щось придумаємо, можливо, десь будемо співпрацювати в якійсь сфері. Дякую.
Алло. Алло. Все, удачі вам. Ну що, прийняв президент, писав опять вже зробив. Не дивно. Не дивно, але так швидко. Все дивно. Не бачу проблеми. Дуже дякую тоді за ефір. Попередити про тему, бо так швидко він підписав, справді. Я ще стільки з роботи приїхав, ще не встиг почитати. До речі, друг вашого молодшого брата. Я Паша. Все, удачі вам, давайте. З усіма наліпками, з усім. Я так розумію, що сьогодні у нас вже війна почалася. Вона у нас насправді триває. Ні, знаєш, ну тут просто якби вже коли Рубікон проходять, і там вже перейшли Рубікон, то вони вже, по-моєму, перейшли. А коли вони все інше робили, вони його не перейшли? Ні, ще не. От є просто тут точка не повернена. Ще відмови китайське чудове відопуждіння. Ні, ну це точка не повернена. Ну що ми в ефірі, то налаштовані на. У них іншого шляху, крім диктатури, немає в суді. Ну, ми сьогодні вже говорили про те, що дійсно Дуда приходив до нас в ефір, розказував, каже, що це вже така чітка, юридично прописана... Тоталітарна така, держава. Юридично. Да. Якщо ще раніше цього не було, то зараз вже така чітка тоталітарна держава. Да. Давай, налаштовуємо, ми готові. Вас чути, говорить. Ні, ну так картинку, дай нам картинку, що ж ми думаємо. Ні, дай картинку. Добрий вечір. Я хочу представити нам нового гостя Сашка Данилюка. Він тут достатньо відомий на Майдані. От, я хотіла б дізнатися думку його про цей законопроект, як він оцінює, по суті, дії влади на даний момент і чи в нього є план дій, що він збирається робити. Тобто, добрий вечір і, по суті... Добрий вечір. Ну, насправді, нічого дивного немає. По суті, було абсолютно зрозуміло, що Янукович може утримуватися тільки за рахунок терору. Цей терор сьогодні отримав юридичне псевдозаконодавче закріплення, і тепер зрозуміло, що його чекає українців у випадку поразки Майдану. Це масові репресії, це переслідування десятків, можливо, сотень тисяч людей, це економічний терор, це особистий терор, це порушені кримінальні справи проти тисяч людей. Тобто Україна перейшла в фазу справжньої такої хрестоматійної тоталітарної диктатури. Ну так не чутно, на Майдані вони танцюють насправді. На Майдані ще можливо не, ще не відчувається, що... На Майдані танцюють, і це насправді є причина, чому зараз Янукович підписує подібні закони, а не сидить у Подмосков'ї або у в'язниці. Тому сьогодні ми повинні чітко зрозуміти, що ми існуємо в умовах класичної диктатури. Будь-які розмови про парламентські методи боротьби є провокаціями. От саме розмови про парламентські методи боротьби. Парламентські методи боротьби сьогодні показали, що закон про бюджет прийнятий. Ні, ну, поки що ще нічого немає. Йдемо далі. Парламентські методи боротьби абсолютно не працюють в таких умовах, і сьогодні опозиція повинна розраховувати винятково на вуличні методи боротьби. За два місяці ми не побачили готовності, розуміння того, як це збирається опозиція робити. Сьогодні фактично треба говорити про те, що поза як в диктатурах взагалі не буває виборів, а це є серйозна проблема, тому що, по суті, є опозиція, яка не готова брати на себе відповідальність за країну, брати владу в руки, а сьогодні вони мали би, очевидно, оголосити про створення тимчасового уряду і призначити вибори, то залишається громадянам створювати мережу незалежних виборчих комісій і готуватися сьогодні, завтра, можливо, через декілька місяців до того, щоб все ж таки обрати собі справжню легітимну владу. У нас зараз київські вибори, якщо вже на це пішло, якщо і ми торкнулися, тому само, що так. Мені здається, що ми займаємося всім чим завгодно, але по суті в Києві це форпост. Є в Києві, там є повний безлад. Немає взагалі зараз підстав говорити про якесь місцеве самоврядування в умовах тоталітарної держави. Я знаю, але я маю на увазі говорю про те, що зараз є дуже така реальна річ. Є київські вибори, немає мера, немає міської ради нормально функціонуючої, то можливо варто вже починати варто, з Києва. Варто починати з усього, звичайно. Тобто, насправді. І треба чітко розуміти, що якщо у вас
є серйозне смертельне захворювання, то треба спочатку лікувати його, а потім вже робити педикюр там, і таке інше. На сьогоднішній день очевидно, що нам потрібна інша центральна влада. Ця, окрім того, що і так не була легітимною після скасування Конституції 2004 року, втратила залишки цієї легітимності після сьогоднішнього парнокопитного голосування за ці тоталітарні закони. Тому громадяни повинні зрозуміти, що от в себе на ДВК треба сформувати там 5, 7, 10 чоловік, які готові провести виборчі процеси для того, щоб ніхто в світі або в Україні не міг сказати, що обрані на цих альтернативних виборах люди не є легітимними. Ні, ну але який спосіб, яким чином робити альтернативні вибори? У нас законодавство не змінено на ЦВК, у нас те ж саме. Ну яким чином? При чому тут законодавство? Я ще раз повторюю, задача сформувати систему виборчих комісій, яка буде легітимізована безпосередньо самими громадянами. Тобто ДВК, яке формується на місці, воно отримує потім легалізацію через участь безпосередньо в цих виборах громадян. Вони обирають окружні виборчі комісії, ті формують центральну виборчу комісію. Це зараз те, що треба зробити. Це не знімає питання президенту, наприклад. Чому не знімає? Ну, президент залишається президентом поки що на даний президент момент. Президент не є президентом з жовтня 2010 року. Це є абсолютно доконаний факт, є відповідне рішення Венеціанської комісії стосовно того, що після скасування Конституції 2004 року, за якою він обирався, мали відбутися президентські і парламентські вибори. Тому, ще раз я повторюю, у нас є республіка, відповідно до статті 5, Україна, є народний суверенітет, громадяни є єдиним джерелом державної влади, вони мають право в будь-який спосіб реалізовувати свої права, які на сьогоднішній день порушуються брутально, в тому числі і офіційною ЦВК. В них немає будь-який інших... спосіб вони не можуть реалізовувати можуть, свої будь-який права. Будь-який спосіб вони реалізовувати свої права в умовах, коли представницька демократія не працює. Тоді в них залишаються відповідно інструменти безпосередньої демократії, і в умовах, коли немає інститутів, які могли б забезпечити вибори відповідно до законодавства, верховенство права означає, що право громадян на республіку стоїть вище, аніж якісь законні норми. Тому що право завжди стоїть вище, аніж закон. Щодо цього, я говорила з Андрієм Дудою, який був перед цим, і ми говорили про те, що в Конституції в нас немає, по суті, права на повстання. Ну, не записано в Конституції. На що він мені сказав, дуже цікаву річ, для мене була новиною, про те, що згідно міжнародних актів ми таки маємо таке право. Та в нас воно не прописано в нашій Конституції, але, ну... Та взагалі це абсурд. Насправді, як казав Мао Цзедун свого часу, гвинтівка породжує владу. І природні права є невід'ємними і невідчужувані. Немає значення, чи вони написані десь, чи не написані. Право, я ще раз повторюю, право стоїть вище, ніж закон. Тобто вище, ніж будь-яка писана норма, стоїть природнє право людей. І це, до речі, записано в Конституції. Ну, у нас, по суті, цим одним із законопроєктів, в кілька секунд, по суті, в нас це право забирають. Нічого забрати не можна. Природні права, відповідно до сучасної західної системи правової, до якої формально належить і Україна, є невідчужуваними. Не можуть відчужуватися ані Конституцією, ані будь-якими іншими. Ну, Берко, Сашко теж не мав вбити дітей, згідно закону він брав і бив. Дискусія, скоріше, для клубу конституціоналістів, аніж... Ну, я про те й говорю. Але я ще раз хочу сказати, що як конституціоналіст я відповідально заявляю про те, що на сьогоднішній день всі ці папірці, які приймає нелегітимна Верховна Рада і підписує нелегітимний президент, не мають ніякого значення. Тому що воля українського народу завжди стоїть вище, ніж будь-які папірці з будь-якими грифами і будь-якими назвами. Так само, як це є в будь-якій республіці. Окей, але тим не менше, нелегітимна влада, нелегітимний президент сидить на Банковій. Є величезна кількість держав у світі, де так само є тоталітарні уряди, і питання реалізації права громадян на власне народовладдя, воно залежить від їхньої готовності взяти цю владу у свої руки. Як ти гадаєш, от цей законопроект підштовхнув громадян до готовності взяти цю владу чи ні? Чи ще треба ще певна кількість кроків, щоб люди нарешті дозріли? Справа не в дозрілості. Громадяни абсолютно чітко продемонстрували за останні 2 місяці, що вони готові до цього. Питання певна кількість провод. Громадян. Ні, певна кількість достатньо громадян. Велика кількість для того, щоб говорити про весь український народ. Ну, потрібно 5% приблизно десь. Ну, достатньо було тут людей для того, щоб говорити про те, що це репрезентанти волі українського народу. А для того, щоб сьогодні
здатні реалізувати їхні наміри, потрібен просто чіткий план дій і координація. На превеликий жаль, парламентська опозиція цей план не презентувала і цим революційним проводом не стала. А альтернативи також, по суті, немає, поза як більшість учасників зараз цих процесів займаються скоріше якимись дискусіями, ніж реальною роботою. Чому? Не дискусіями. Взяти той самий Автомайдан, він дискусіями точно не займається, він іде і блокує. Чому ні? Є купа всіляких акцій, які теж відбуваються. Тобто люди діють, я б не сказав, що там є відбуваються дискусії. А питання в іншому, питання в тому, що вони не систематизовані, можливо, і не скоординовані. Автомайдан – це ініціатива, яка, по суті, є класичним прикладом автомобільного флешмобу. Говорити про Автомайдан як про організацію, немає ніяких підстав. Ні, я говорю про акції. Це флешмоб автомобільний, в якому беруть участь люди, які, в принципі, просто домовляються про час, місце. Але він дуже дієвий, я, чесно кажучи, думаю, що він був би дієвим реально, якби блокувалися автошляхи, і це впливало би на якісь речі. Так, це подразник, безперечно, але це краще, ніж танці на Майдані, 100%, це однозначно. Але до дієвості Автомайдану не вистачає єдиного, не вистачає просто розуміння того, що, де і коли, і як блокувати. Тоді так? У мене інше питання. Краще все говорити, звичайно, про себе, і ми б хотілося дізнатися, тут всі стоять на Майдані вже майже 2 місяці, і, по суті, щось роблять, так? Мені б цікаво було б дізнатися, що робиш ти, яким чином ти залучаєш людей, і, зрештою, що збираєшся робити в майбутньому? Наразі ми, власне, і готуємо цю систему паралельних виборчкомів, вважаємо, що її, на превеликий жаль, зараз немає альтернативи. Звичайно, краще було б, якби парламентська опозиція заявила про свою готовність створити тимчасовий уряд і перебирати на себе владні повноваження, але сьогоднішнє голосування в парламенті показало, що навряд чи треба розраховувати на якісь рішучі. Якщо немає нам на кого розраховувати, і ми маємо, і влада показала, що ми маємо розраховувати лише на себе, що нам робити? Я ще раз кажу, тут насправді є дуже простий шлях, є гаряча лінія спільної справи 044-223-2348, туди можна подзвонити, зареєструватися, долучитися до процесу формування фактично фундаменту громадянського суспільства. Тому що насамперед, чому важливо сформувати систему саме виборчих комісій? Тому що це первинне право громадян на делегування своєї частки державної влади своїм представниками. Тому це дуже важливо. Ти ж не тільки тут комісіями займаєшся, однозначно знаєш, не тільки комісіями, тому я хочу, щоб... Про побутові речі я не вбачаю взагалі потрібне говорити. Тобто, насправді, забезпечення життєдіяльності містечка спільної справи, це не є Не тільки життєдіяльність спільної справи, ж, можливо, теж акції проводити, які допомогли. Ми проводимо акцію, вона називається Майдан. Да. Це акція громадянської непокори, яка полягає в тому, що ми реально тут, починаючи з 11 листопада, робимо все можливе для того, щоб величезна кількість бажаючих не злила цю всю історію і не підіграла тій диктатурі, яка от встановлюється. Я просто чому кажу, чому я так допитую, чому що конкретно, тому що реально є загальні інколи фрази, а хочеться дізнатися, що конкретно, тому що це важливо. Так, що конкретно взагалі? Конкретно відбувається на Майдані, окрім... Ми стрімимо, наприклад. Я не можу про всіх говорити. Ми стрімимо, ми ведемо прямі трансляції, бігаємо з мобільними камерами, знімаємо, що відбувається, будь-які акції, тобто намагаємось показати, що він живе. Тут є багато ініціатив, тут є багато людей, ми запрошуємо до себе лідерів, яких вважаємо, що треба показувати, щоб люди бачили в ефірі, хто тут є на Майдані. Тобто це наша робота. Я, на жаль, не можу називати просто прізвище і назви організації, так, але тут насправді хтось стрімить, а хтось насправді, і це основна маса учасників і публічних осіб, намагається злити все з першого дня. Так от, на превеликий жаль, замість того, щоб займатися якимись іншими речами, роль спільної справи – це не дати злити Майдани. Це те, що ми робимо тут 2 місяці. В різний спосіб. Це, думаю, що на превеликий жаль, в мемуарах я зможу про це писати, а зараз, оскільки ми є учасниками цих процесів, я не можу говорити ні як ми це робимо і ні як ми протидіємо тим чи іншим бажаючим, які присутні і в громадському секторі, і в парламентській опозиції так само. В будь-якому випадку ми прекрасно розуміємо, що Майдан має стояти, тому що, як вже говорилося багатьма, в принципі, це такий прообраз Січі. І коли є точка зборки, є місце, яке подразнює, є місце, яке
ну, не вдається ну, ніяк його знести, не виходить і все. То це точка зборки, яка, можливо, буде притягувати і неможливо, вона притягує інших людей. Тут відбуваються дуже серйозні процеси, і треба тримати. Ну, я би не говорив про те, що тут відбуваються якісь серйозні процеси. Насправді є частина людей, які тримають плацдарм, які використовуються для того, щоб дійсно збиратися людям, але якщо бути відвертим, люди збираються, але вони не отримують самого головного, вони не отримують плану дій. Тобто у нас є військо, але у нас у цього війська немає штабу, насправді, який би розробляв план наступу, і цей план розбивав би на частини там, і так далі. Ну, знаєш, то, сидіти чекати, що хтось там десь цей розробить, це теж невдячна робота. Треба ну, а щось... хто це зробить? Ну, окей, ну, от, умовно ми кажучи, зробимо. Є от, сидячи тут, кожен зробить свою роботу і, в принципі, ні, до чогось не може бути ніякого синергетичного ефекту. Чекати, поки з'явиться месія, на сьогоднішній день неефективно. Питання не в месіянстві, а питання в тому, що має бути чіткий, простий, зрозумілий план дій. Наприклад, там, ми говоримо про те, що ми хочемо зруйнувати економічні підвалини режиму для того, щоб йому це було відчутно. Значить, ми повинні почати бойкотувати обов'язкові платежі, принаймні комунальні платежі. Ну, значить, для цього бойкотувати. Треба інформаційна кампанія, для цього треба листівки, для цього Звичайно. Треба ресурси людські, які себе розказують. Звичайно, і для цього треба високий рівень довіри, який насправді досить складно отримати в умовах того, що відбувається тут, коли є там одні об'єднання, інші, які між собою собачаться і насправді нічого не пропонують людям. Оце проблема. Ну, хорошо, а як свої проблеми? Спокотно, ну, тому що в нас групка, і ми гріємося, і нас тут трохи ну, обігрівають. Гаряче. Ти просто зняв куртку, тобі б не було так гаряче. У мене просто термобілизна, я не звик до такого, чесно кажучи, температурного режиму. Ну, коротше, ви бачите людину, яка реально стоїть на Майдані, не десь там гріється в якихось кабінетах, а на Майдані. Тому що насправді майданівці, я казала, можна ну, вирізнути. По-перше, він тепло вдягнутий, це раз. Реально тепло вдягнений. По-друге, він пахне димом. І по-третє, в нього хриплий голос. Я можу сказати, що всі ці три ознаки я в Сашка бачу. Тому, ну, зрештою, я дякую, що прийшов до нас на ефір. Дякую. Я думаю, що не останній раз. Ну, нам цікаво, насправді, що я відбувається. Я думаю, що у нас, скоріше за все, чекає найближчим часом розгін Майдану, тому... Ну, ми готуємося. Ми, принаймні, от ми готуємося. Рятуйте обладнання. Ми готуємося, в нас є мобільні камери, ми частково обладнання вже перенесли звідси, але мобільні камери лишаються, ми маємо досвід уже, і ми вже готові до цього, принаймні технічно ми вже готові, тому, ну нічого страшного, приходьте, ми все покажемо. Якщо минулого разу, до речі, коли був штурм, спільнобачення дивилося 16,5 тисяч вночі. Коли був штурм, ми мобілізували людей, і я знаю, що хай з 16,5 тисячі прийде хоча б 3 на Майдан. Це вже достатньо, щоб дотримувати той штурм. Ну, тому ми будемо робити свою роботу, Сашко буде робити свою Дякую. Роботу, будемо контактувати на Майдані. Добре. На все добре. Дякую. Ну, у вас тут неможливо, як я тут знаходити? Ні, воно не гаряче, а що? Я перепрошую. Велику розв'язку роботу з Христом, в тому числі на згоді, пояснити, шановні, цей бюджет, який прийняли сьогодні, ну це не прийняли, це просто, знаєте, це просто насмішка така над всіма нашими громадянами. Ми маємо дати їм зрозуміти, що це